7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 українських захисників поранено внаслідок ворожих обстрілів на Донбасі. За даними штабу операції об'єднаних сил на 18 годину минулої доби російські найманці 8 разів атакували наші позиції. 7 з них застосовуючи артилерійські системи і міномети заборонених калібрів. Під ворожим вогнем опинилися Лебединське, Водяне, Опитне та Катеринівка. Стріляли і неподалік Новотошківського та Кримського. Українські захисники були змушені відкривати вогонь у відповідь. Втрати противника уточнюють. 5 роковини початку кривавих подій під час Революції Гідності вшанували напередодні в столиці. На алеї героїв Небесної Сотні відслужили молебень. Згадати героїв прийшли родичі, побратими та сотні небайдужих. Докладніше, Катерина Сривкова. П'ята кривава річниця. Саме цього дня, 2014 року, почалися найжорстокіші події Революції Гідності. Уранці протестувальники колоною рушили вулицею Інститутською до Верховної Ради. Пішли вимагати від нардепів повернення Конституції 2004 року і обмеження повноважень президента. Між майданівцями та правоохоронцями сталися сутички. Беркутівці застосували проти активістів світло-шумові гранати та помпові рушниці. Увечері спецпризначенці почали штурм Майдану, а вночі спалахнув будинок профспілок. Того дня загинуло 23 активісти. На моїх очах кожна дитина, кожну дитину, яка загинула тут на Майдані, тими снайперами, так я все бачила. Пані Тамара втратила на Майдані чоловіка. Вони прожили разом майже 40 років. Віктор Швець був підводником, мав звання старшого мічмана. За словами самого героя, на Майдан пішов, щоб допомогти дітям. Дружина добре пам'ятає їхню останню зустріч та останню телефонну розмову. І став так в проході. Я кажу, ти куди? На Майдан. Я кажу, я з тобою. Ти залишишся вдома. Він відключив телефон. І тільки включився телефон, коли він вже був тяжко поранений, він прощався з нами. Я кажу, Вітя, ти де? Со мною все хорошо, здесь очень шумно. І телефон вимкнувся. Сотні людей прийшли до меморіалу з квітами, щоб згадати героїв. Не молимось за упокій душі усохши, не вину б'є, не грабів Божих героїв Небесної Сотні. І що простилося їм всяке прогрішення. Після молитви молодь провела традиційну тиху акцію. Ось таких паперових янголів розвісили вздовж усієї алеї. Їх тут сотні, і кожного активісти зробили власноруч. І це ще один символ пам'яті. Символізують героїв, які погибли заради України. Катерина Сирокова, Вадим Свиридонов, новини, телеканал Інтер. Євросоюз найближчим часом запровадить нові санкції проти Росії через воєнну агресію у Керченській протоці. Про це заявила голова європейської дипломатії Федеріка Могеріні за результатами зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. І учасники ухвалили розширити перелік підприємств та осіб, проти яких застосують обмежувальні заходи, заморозять активи та заборонять в'їзд до Євросоюзу. Також Київ виборює закриття для російських суден європейських портів. Якими саме будуть нові санкції, Могеріні не повідомила, але запевнила, згода на них є. Я можу підтвердити, що ми досягли політичного консенсусу стосовно деяких подальших заходів, які необхідно вжити, а саме щодо цільових санкцій. Думаю, правові акти будуть прийняті найближчими днями. Політв'язня Володимира Балуха вивезли із СІЗО Сімферополя до Краснодара. Про це у Фейсбуці написав заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Про те, що українського політв'язня етапували, стало відомо напередодні, коли в його дружини знову не взяли передачу в СІЗО. Нагадаю, так званий суд Криму засудив Балуха до 4 років 11 місяців колонії та 10 тисяч рублів штрафу за буцімто зберігання зброї. Натомість захисники активіста стверджують, що його покарали за проукраїнську позицію. На Київщині лікар запатентував метод виявлення раку молочної залози. Він пропонує проводити скринінг захворювання без використання мамографа. Докладніше розповість Юлія Касян. 2 роки тому Олену у поліклініці мамолог шокував діагнозом – рак молочної залози. Жінка розповідає, нічого не боліло, а тому повірити почутому було складно. Він подивився і одразу ж обнаружив у мене онкологію. Він подивився просто на УЗІ. Улибаюсь, кажу, ну не може бути такого. Коли я перевірила, у меня оказалась форма агрессивная. Она была, правда, небольшая, там 1 сантиметр был этот рак. Життя жінці врятувало те, що рак виявили на другій стадії. Якби онкозахворювання прогресувало, зміни були б невідворотними. Онкологи дуже успішні в лікуванні грудної залози тоді, коли ми маємо дуже ранній рак.
І, на жаль, ранній рак грудної залози практично мало має симптомів, і сама жінка його рідко собі виявляє в такій ранній стадії. Для того покликані технології допомогти в цьому і робиться скринінг раку грудної залози. Стандартом скринінгу раку молочних залоз в усьому світі вважають мамографію. Її виконують за допомогою спеціального пристрою – мамографа. Уже з липня, згідно з планами МОЗу, в Україні запрацює програма «Безкоштовна діагностика». А це 54 види досліджень. Їх вартість компенсуватиме держава. Переліку є і мамографія. Однак, нарікають лікарі, обладнання для неї дороговартісне. І такого в Україні замало. Ці мамографи є в великих центрах, наприклад, в столиці в нашій. Є в таких великих місцях. А от віддалених, наприклад, районних центрах мамографія відсутня. Відсутній апарат мамограф. Але ми повинні проводити скринінг-діагностику жінкам. Мамолог каже, альтернативою скринінгу у місцях, де немає цих украй необхідних апаратів, є правильна пальпація фахівця та ультразвукове сканування. Лікар запевняє, так можна обстежити за день до 30 пацієнтів, витрачаючи на одного 7-10 хвилин. Згідно протоколу, ми повинні в Україні виконувати з метою скринінгу, повинні виконувати мамографію. Але в нас немає мамографії. І тому нам треба вносити зміни в протокол. Для того, щоб доповнити, наприклад, цією методикою. Щоб у лікаря, який працює на первинній ланці або на вторинній ланці, була юридична можливість і підстава її застосовувати. Для цього не треба купувати дорогостоящий мамограф, який коштує десь в межах 200 тисяч доларів. Достатньо купити апарат ультразвукової діагностики ціною 5-6 тисяч доларів і навчити фахівця. В Україні найбільший досвід скринінгу раку молочної залози мають фахівці зі Львова. Там вважають, цей метод має право на життя. Метод Коваленко в тому плані, щоб застосувати ще й ультразвук на скринінгу. Такий як метод і не дуже дорогий, і доступніший, бо багато ультразвукових апаратів є. І в молодому віці особливо можна би було застосовувати. Наразі пропозицію мамолога розглядає Інститут раку. Лікар сподівається, що його метод діагностики увійде до переліку безкоштовних аналізів та обстежень у тих місцях, де немає можливості купити мамограф. Юлія Касян, Христина Гашенко, Даніель Косаковський, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал Інтер. У центрі Каїра прогримів вибух. Загинуло двоє правоохоронців, ще троє людей поранені. Це сталося під час поліцейської спецоперації. Правоохоронці стежили за терористом, якого підозрювали в причетності до вибуху в мечеті минулої п'ятниці. Тоді постраждали троє людей. Коли до підозрюваного наблизилися, він підірвав себе та поліцейських, які були поруч. Сам чоловік також загинув. Я проходив поряд за 15 хвилин до вибуху. Я міг би загинути. Дякувати Богові, що цього не сталося. Кажуть, що його вже бачили тут 2 дні тому. Він їхав на велосипеді, був у масці та у навушниках. Вигляд мав не тутешній, але не був схожий на терориста. Унаслідок вибуху його розшматувало. Через дипломатичний скандал між Ізраїлем та Польщею скасували саміт Вишеградської четвірки. Причиною конфлікту стали заяви виконувача обов'язків міністра закордонних справ Ізраїлю Ісраїля Каца. В ефірі однієї з ізраїльських радіостанцій він заявив, що антисемітизм був вродженим у поляків перед Голокостом, під час і після нього. З ініціативи прем'єр-міністра Польщі Матеуша Муравецького голови урядів Чехії, Угорщини та Словаччини скасували саміт у Єрусалимі. Замість очікуваного засідання прем'єри проведуть двосторонні зустрічі. Наступна зустріч Вишеградської групи відбудеться після парламентських виборів в Ізраїлі. Масовою аварією завершився пробіг вищого дивізіону американської гоночної серії NASCAR у штаті Флорида. Її спричинила помилка американського спортсмена Пола Меннера, який зачепив авто суперника. Зіткнення викликало ефект доміно. Як наслідок, одна на одну налетіли 18 машин. Ніхто з водіїв не постраждав. За деякий час перегони поновили. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.